завжди у ці пори я вам розказую про надзвичайні та екстрені події, які трапилися на території міста та краю за останні декілька діб. Мене звати Катерина Єрова, і ми починаємо. У Рівному чоловік стрибнув із мосту, бо поспішав на поїзд, його вдарило електрострумом. Подія трапилася на місцевій залізниці. У напівсвідомому стані його шпиталізували до лікарні. Відомо, потерпілий працює військовим. 37-річний військовий так поспішав на потяг, що вирішив скоротити шлях, стрибнув із мосту. Чоловік не врахував чималу кількість електропроводів, які усі під напругою. Його знайомі вже підійшли, він ще був в сознанні. От і допомогли добратися до міської лікарні. Лікарі кажуть, у потерпілого глибокі опіки, тому лікування буде тривалим, а реабілітація займе до року. Попечено 45% тіла, буде глибокий опік, і стан важкий, стабільний, міг загинути. Нині житель Хмельниччини і досі в шоковому стані. Верхня частина його тіла в глибоких опіках. Медики роблять усе можливе, аби його стан покращився. Чи вживав напередодні військовослужбовець алкоголь і чи понесе він за свій вчинок відповідальність, нині з'ясовують слідчі міліції. Попередньо було встановлено, що даний чоловік, проходячи по пішохідному мосту станції Рівне, зістрибнув, щоб скоротити шлях до поїзда. А в колонії повісився в'язень. Це сталося у Катеринівському виправному закладі. У зашморгу його знайшли на території вечірньої школи. Чоловіку було 28 років, родом із Полтавської області. Відбував термін за грабіж. Обставини його смерті ще встановлюються. Найвірогідніше – це самогубство, повідомили у пенітенціарній службі області. Втім, прощальної записки засуджений не лишив. Більше про цю подію дивіться у наступних випусках програми «Надзвичайна ситуація». Через непорозуміння із дружиною чоловік себе підпалив. Інцидент трапився у селі Обарів Рівненського району, нині відчайдушний у лікарні. У нього чверть опіків від усієї поверхні тіла. Потерпілому чоловіку 38 років, має дружину та дітей. Як з'ясували міліціонери, напередодні свого вчинку житель Обарова поконфліктував із дружиною. А вже за кілька хвилин рідні побачили, як чоловік горить на своєму ж подвір'ї. Після цього вийшов на подвір'я, вже було пізно, вечірня година. Він вийшов на подвір'я до себе і облив себе бензином і підпалив. Почувши крики, дружина та його мати вибігли подвір'я, загасили вогонь і повідомили родичів. Чоловіка негайно відправили до лікарні. Медики діагностували у нього 25% опіків. Травмувалася верхня частина тіла. Попечено лице, шия, кінцівки і верхня частина тулуба. Нині у відчайдушного сім'янина стан середньої важкості. На нього ще чекають кілька операцій. Психологічний стан хворого, зі слів лікарів, також бажає кращого. А тим часом міліціонери продовжують з'ясовувати усі обставини інциденту. Відкрите кримінальне провадження, некваліфікована стаття. Всі обставини справи буде встановлено пізніше. На Рівненщині через обігрівач згоріла половина двохповерхового будинку. Внаслідок короткого замикання електромережі прилад загорівся і спричинив пожежу. Надзвичайна подія трапилася у селі Ільпінь-2 Зобунівського району. Власники помешкання пішли по справах, а обігрівач лишили увімкнутим. Через коротке замикання електромережі прилад загорівся. Сусіди помітили загорання та викликали рятувальну службу. По зовнішнім ознакам усе свідчило про те, що про пожежу повідомили занадто пізно. Вогонь набрав серйозних обертів та перекинувся на другий поверх в житлові кімнати. Вогонь пошкодив 150 метрів квадратних покрівлі, а також знищив речі домашнього вжитку у житлових кімнатах другого поверху. На Рівненщині згорів самотній дідусь. За стареньким власником будинку приглядали тривалий час сусіди. Вони й виявили обгорілого чоловіка у себе в помешканні, коли принесли йому продукти харчування. Надзвичайна подія трапилася у селі Теслогів Радивилівського району. Пожежу помітив сусід, який приніс продукти на сніданок. Будинок був зачиненим. Сусід через вікно помітив сильне задимлення. Поки вогнеборці добиралися до місця події, чоловік пробрався в хату та виявив неживого господаря. Дідусю було 86 років. Причиною пожежі є порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням. При обстеженні місця пожежі було встановлено, що між піччю і стіною є тріщини. Внаслідок високої температури загорівся килим, який висів на стіні, та ліжко, яке розташовувалося поруч.
Чоловік самотужки, очевидно, намагався загасити полум'я, проте, на жаль, в нього нічого не вийшло. Він надихався чадного диму та загинув. Ну, далі статистика. За останню добу до чергових частин міських та районних відділів міліції надійшло 268 повідомлень про пригоди та злочини, із яких 33 кваліфіковані як кримінальні правопорушення. Державтоінспекція області за останні три доби на дорогах Рівненщини реєструвала 2 ДТП, які одна особа загинула, ще одна травмувалася. Скоєно 2 незаконні заволодіння транспортними засобами. Всього водії порушували правила дорожнього руху 313 разів, а 55 із них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області за три доби ліквідовувала 12 пожеж. Тричі надзвичайники надавали допомогу населенню. Сталося 2 нещасні випадки. І це все на сьогодні у нашій програмі. Більше інформації завжди можете прочитати на офіційному сайті телеканалу «Сфера». Вам бажаю вчитися тільки на чужих помилках. До зустрічі в ефірі!